Збудувати нову команду – таке глобальне завдання нині стоїть перед головним тренером «Олімпіка» Романом Санжаром. Донецький клуб вже залишило 6 гравців. Невдовзі це можуть зробити ще 2. Він вже не буде таким, як восени. «Олімпік» повернувся з відпустки із значними кадровими втратами. Без Шестакова, без Шабанова не буде Богданова, Прийомова та Поступаленка. Але це все ще буде «Олімпік» Романа Санжара. І тренери, і гравці приїхали на перше у 2018 році заняття із робочим настроєм. За місяць потрібно збудувати практично нову команду. Адже до усіх втрат додався ще й Павло Лук'янчук. Капітан молодіжки повернувся до київського «Динамо», залишивши правий фланг захисту проблемним. Не з «Олімпіком» із «Ураба» чи «Гава» він проходить медогляд із «Динамо». Втім, у клубі сподіваються, що захисник ще повернеться. Звісно, неприємно втрачати футболістів, але кожні півгоди нас отак покидає із лідіруючих футболістів команду. Тобто ми до цього привикли, желаємо пацанам тільки удачі, пусть кожен росте і двигається. Я думаю, що якщо вони зробили вибір, то вони зробили його правильно. Продовжують відновлення Володимир Доронін та Іван Брікнер. Останній пропустить перший турецький збір донеччан, що обіцяє бути насиченим. Тривають перемовини з кількома клубами по марокканцю Мосі. Поки ж єдиним трансфером є перехід Артема Шабанова до «Динамо», який розбив одну з найкращих пар центрбеків у чемпіонаті. Ну, обідно, звісно, що він пішов, залишив мене тут. Ну нічого, знайдемо другого нападника. У нас теж є перспективні футболісти, які, я думаю, замінять його. Щодо новачків, то «Олімпік» поки не розкриває карти. Єдине, що можна сказати, клуб не планує придбань. Розраховує лише на вільних агентів. Після відчутного оновлення дуже важливо встигнути зігратися, вважає найкращий гравець команди минулого року Заурі Махарадзе. Провести збори, що зігратися, опять же, нова команда, да, і я думаю, що все буде добре. Ви очки не прикидували, скільки треба набрати, щоб все-таки попасти в першу шестерку? В кожному матчі по 3 очка. Шоста позиція в чемпіонаті та неймовірна щільність у боротьбі за першу шістку. Але на відміну від конкурентів, «Олімпік» навесні зіграє не лише 3 календарних тури з «Динамо», «Сталю» та «Маріуполем», а ще й дограє тайм з «Карпатами» за рішенням КДК. Я не знаю, для мене це якась катастрофа, я вважаю, що це ми зіграли тайм. У нас пару чоловік нету вже з того составу, у них є, тому що вони не можуть трансфери, да, робити. Як би я вважаю, це ненормально по регламенту. Перше зимове тренування під наглядом найвідданіших фанатів засвідчило, так, «Олімпік» суттєво змінився. Проте Роман Санжар вміє перетворювати будь-які зміни на кращі. Окрім втрат, будуть в «Олімпіку» і новачки. Роман Санжар анонсував прихід кількох футболістів, які мають допомогти виконати доволі амбітні цілі команди. Потери дійсно суттєві. Ушли для нас ключові системообразуючі футболісти. Але я думаю, що нам удасться их заменить. Мы обязаны это сделать. Если мы хотим бороться за какие-то и решать какие-то задачи, мы обязаны это сделать. Я думаю, что у нас это получится. Мы ведем переговоры с рядом футболистов. И я думаю, что в ближайшие сроки наши ряды пополнят определенные ребята. До 14 числа мы находимся в Киеве, готовимся здесь в двухразовом режиме. И затем 14 числа мы улетаем в Турцию. Там есть у нас уже хорошие спарринги. Это и Слован, и Стява. Поэтому там будут хорошие спарринги, в которых мы посмотрим уже наших потенциальных новичков. Вы продлили контракт с клубом на 1 год. Как проходили переговоры? И вот что для вас значит это продление контракта? Как проходили, сели с президентом, пообщались, я высказал свое, он высказал свое, то есть и так в разговоре пришли к общим знаменателям, решили продолжить наше сотрудничество, вот. Но, а новый сезон – это новый вызов, у клуба есть задачи,
То есть в том году мы достаточно высоко подняли свою планку, и в этом году нам, конечно же, не хочется ее опускать. Один із тих, хто залишив «Олімпік» цієї зими – Андрій Богданов. Півзахисник став гравцем «Арки» із Гдині, підписавши угоду на 1,5 роки. Перед відльотом до Польщі він завітав на тренування вже своєї колишньої команди, попрощатися та отримати напутні слова від Романа Санжара. Каже, донецький клуб став для нього рідним, але попереду новий виклик – європейський. Приехал попрощаться, завтра уже улетаю, визу оформил рабочую и лечу. Хотел попрощаться, все-таки это для меня команда стала родной, прошли такой путь, 1,5 года я был и таких результатов добились. Конечно, жаль прощаться, но надо делать шаг вперед, и я считаю, что дай бог у меня все должно сложиться. За 2 дня до Нового года возник, и как бы я сразу дал согласие, потому что по большому счету я хочу себя показать в Европе. Там я не смотрел особо на финансовую сторону, я хочу доказать, что украинцы могут играть в Европе и на хорошем уровне. Не, ну финансовая сторона намного приятнее, чем здесь, ну там как бы там... И как бы я имел в виду, что ну, как бы, заоблачных гонораров я не просил, а то есть ну, нормальные условия, которые они смогли мне дать, и плюс бонусы вписать. То есть все в этом меня все устроило на данном этапе. Вот с новым клубом общались, с тренером или еще пока нет? Со спортивным директором и со вторым. Тренер был на отдыхе. То есть, ну, главное желание сказал главный тренер, чтобы меня взяли. То есть, потому что там лимит на легионеров идет, 2 человека только могут играть, и они меня берут. Сколько легионеров считали? Ну, я не считал, но вроде 3 есть. То есть я 4-й. Ну, а конкуренция всегда должна быть. То есть я еду туда, чтобы выбрать место в основном составе.